Цієї весни значно подорожчали овочі, як повідомляє експертний проєкт «Істфрут». Імпортні помідори за тиждень зросли в ціні на 11% і оптом продаються по 84-100 гривень за кілограм. Тепличні помідори вже на 50% дорожчі, ніж торік, але коли їх стане більше, ціна має стабілізуватися. В Аграрному комітеті Верховної Ради вважають, що незабаром овочі, які зберігалися у сховищах, почнуть дешевшати. Зокрема, картопля та цибуля. Те саме стосується і яєць. Цього року вони на 20-30 гривень доступніші, ніж торік. Дещо втратила в ціні свинина, а от молочна продукція може подорожчати. Не суттєво, через зростання вартості палива. У центральних та західних областях почали працювати нові фермерські господарства. Конкуренція посилюється, тож до літа варто очікувати падіння цін на усі продукти. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, долучається до нас. Доброго ранку. Доброго ранку, пані Ольга та Вадим. Я вчора була на ринку, ну так сталося, і глянула, що по чому правлять. Помідор хороший, рожевий, можна зараз купити за 170 гривень. Пишуть, що калинівка, огірок 60-70, теж калинівка. Полуни яйцю можна взяти десь від 120 гривень. І пишуть, що це Закарпаття, лохина тільки, зізнаються, що це привозне імпортне, там щось ціна під 500. Далі все буде дешевшати? Чи буде варіюватися? І якщо так, то залежно від чого? Ну, не дешево сьогодні ці продукти на базарі. Це не є продукти з основного кошика. І продукти не зовсім якби ще по сезону. Але зрозуміло, що не вистачає нам наших теплиць українських, щоб був той помідор, огірок доступніший. А імпорт дорогий, першу чергу, через логістику. Тому що сьогодні там вантажівку з Європи привезти там, в холодильнику це не менше 5-6 тисяч євро, і воно все лягає на кілограм. Теплиці маленькі, якось там будуються через грантову політику, кредитну політику, але це не та кількість, не те, що потрібно, щоб було, щоб забезпечити українців цими ранніми овочами, ранніми ягодами, мається в виду в ранній весняний або зимовий сезон. Ну, а в цілому, як ви оцінюєте те, як українські виробники адаптувалися до умов повномасштабної війни? І вже, схоже, немає обговорень, попри те, якби Росія не намагалася дестабілізувати ситуацію, обговорень, що ми залишимося без продуктів. Україна сама себе точно забезпечить, ще й вдається експортувати завдяки силам оборони і нашим аграріям безстрашним. Але все ж таки, чи спостерігаєте ви, що українські виробники агропродукції пристосувалися, знайшли свої способи, як це робити, і що найголовніше, південь вже теж активніше включається в цей процес для того, щоб забезпечувати нас продукцією саме властивою для їхнього регіону? Ну, аграрії багато чого прилаштувалися, навіть фермери там Львівської, Рівненської чи Житомирської областей навчились вирощувати херсонські кавуни в себе, чи там цибулю, з'явилось набагато більше крафтових продуктів, з'явилось набагато більше птахофабрик невеличких, з'явилось свинокомплексів там понад 1000 голів на 500 голів, на 2000 голів набагато більше. Так само птахофабрик на яйце набагато більше з'явилось, переробки. Адаптація в будь-якому випадку відбувається в аграрії складними дуже методами, на жаль, але, а ринок диктує ці умови, внутрішній споживач, зовнішній споживач. І точно аграрії пережили надскладні 20 років повномасштабного вторгнення. Змінили технології, наприклад, якщо колись були у нас більш інтенсивні технології посіву весною, сьогодні вони змінились більш до традиційних. Напевно, це призведе до менших врожаїв, але й нижчої собівартості продуктів, які будуть вирощувати. В цій посівній кампанії які головні виклики для аграріїв і тут роль держави, наскільки вона намагається замортизувати їх? Ну, найскладніше аграріям там Херсонської області, там частини Дніпропетровської, Запорізької, Харківської, через те, що в них там замінованість дуже велика, небезпека, обстріли, не вистачає техніки сільськогосподарської для посіву насіння. І тут більше працюють міжнародні українські фонди по допомозі, але
В цьому році всі постраждалі регіони, від держави також буде підтримка, це 8 тисяч гривень на гектар. Ну, це вже можна забезпечити якби посівним матеріалом і добаревами. Гаразд, а ви зазначили про крафтове виробництво, і насправді це, окрім того, що сучасна тенденція, це також і західна практика. Чим більше того, що виробляється поруч, споживається цією ж громадою, для Києва це, в принципі, теж стає вже традицією, постійні ярмарки, які відбуваються в різних районах. Але чи буде це дійсно масовим явищем, і чи це позитивно впливає на і виробників, і на споживачів, враховуючи те, що в крафтового виробництва, ну, зазвичай повинні бути або хороші ціни, або хороша якість, або одне і інше? Ну, в крафтовому виробництві головне – це і регіональність, тому що в кожного регіону є якийсь свій продукт, і це індивідуальність продукту від господарства, від сім'ї, да? І за цим майбутнє, тому що навіть європейці будуть максимум це підтримувати грантовою політикою, коштами, тому що це є унікальний продукт, і це людина, коли виготовляє, вона не тільки якби сплачує податки, вона вже стає незалежним, невеличким таким підприємцем, а це великий плюс для держави. А український крафтовий виробник має свого споживача за кордоном? І має, найголовніше, свої логістичні шляхи туди, безперешкодні? Ну, експортні шляхи на сьогоднішній день працюють, а до Польщі навіть працюють і внутрішні, якби, шляхи, і внутрішні, ну, Польща споживає, якби, крафтові наші продукти, але це більше на сьогоднішній день стосується, напевно, що солодощів, напевно, що більше стосується продуктів з меду, меду самого. Не скажу, що це і органічні продукти. Органічні продукти наші дуже популярні в Німеччині і країнах Скандинавії. Так, ну, але в крафтовому виробництві найважливіше – це те, щоб якраз готову продукцію продавати, чи то локально, чи за кордон, а не сировину для неї. Якраз я знаю, що з цим і місцева влада, і самі підприємці намагаються якомога активніше працювати. Пане Дмитре, ви зауважили про логістику. Не можу не запитати, тому що в попередній годині ми якраз про це говорили. Держава збирається дещо врегулювати ціни на паливо, що, відповідно, може потягти за собою здорожчання всього, що ми споживаємо. Так от, які будуть ціни на паливо? І, в першу чергу, як це вплине на споживачів? А також, оскільки весняна посівна в активній фазі, то як це впливатиме на аграріїв? Чи вистачить їм коштів? Або де їм брати кошти для того, щоб дійсно було за що виїздити в поле? Ну, ціна на паливо, в першу чергу, залежить від ціни на нафту. На сьогоднішній день через повномасштабну війну паливо в більшості ми експортуємо, і все залежить від ціни, яка буде там в європейських країнах, і від нафти. Я не думаю, що регулювання якось там вплине сильно на це. Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, щойно був наживо.